Шоста вечора. Околиці вулиці Вернацького, що біля житломасиву «Дружба». Звідси до районних та міських управлінь екології та благоустрою надходять чисельні скарги від містян на задуху, від спалення листя. Піднімаємо коптер в небо. Зверху добре видно, де димить. Опісля виїзна комісія під'їжджає до садиби, чиї власники спалювали листя та різне сміття. Люди кажуть, що розвели вогонь для шашлику і нічого не порушують. Що ви палите? Знаєте, що заборонено? Гадку, тому ми тільки купили хату, ще 3 роки живемо, нам ніхто ще не об'яснюється. Після нетривалої бесіди люди погодили загасити своє вогнище, хоча й кажуть, листя та сміття не спалюють. Ми не листя палимо. Листя, сміття, все, не можна палити. Як наркоманів, ніхто не палить. Палити палити не буде. Що, погасіть зараз то, що палити. Хорошо, зараз потушимо. Все, питань нет. Через декілька будинків в небі помічаємо чорний дим. Явно не від грилю вогонь горів. І дійсно, горіли не дрова. Горіли листи пакувального пінопласту від бут матеріалів. Власник вирішив таким чином позбутись від сміття. Чому ви правопорушення вчинили на даний момент? Та 5 секунд діла. 5 секунд діла. Я вчора йшов, я тут своїх ліс не бачив. Попалив 3 штучки пінопласту, я ж не листя палив. Та мусор дуже не зажигати. Після бесіди з людьми на перший раз їм винесли попередження. Проте за таке правопорушення накладають штраф від 340 до 1360 гривень. Такі рейди регулярно проводять у всіх районах міста. Проте люди переважно не налаштовані на діалог. На жаль, як у всіх районах нашого міста, люди дуже негативно відносяться до критики і, на жаль, не сприймають наші зауваження та нашу роз'яснювальну роботу, яка постійно проводиться працівниками виконкому, з головами квартальних комітетів, вуличних комітетів, на прийомах громадян. Постійно роз'яснюється робота, що спалювальне листя, спалювальне сміття недопустимо в нашому районі. Для цього є компанії, які надають послуги. Маршрут рейдів в управління екології складають з урахуванням заявок сигналів, які надходять від містян. Звідкіля надходить їх найбільше, туди і їдуть у супроводі працівників поліції. До виконкому Криворізької міської ради також надходять звернення щодо незручностей, які створює спалювання листя для мешканців міста, оскільки це шкідливо не лише для навколишнього середовища, а й для здоров'я людини. Організований рейд по спалюванню листя для того, щоб донести до людей, наскільки це негативно впливає на навколишнє середовище, на здоров'я саме самої людини. Такі профілактичні рейди проводитимуть і надалі, адже листви в місті в приватному секторі дуже багато. І люди все одно, незважаючи на всі заборони та заклики, продовжують з настанням сутінків коптити повітря та небо міста. Олександр Фефілатів, Микола Нечепуренко, Перший міський.